Хто у житті своїм їв абрикос, якщо йому запропонує хтось жувальну гумку смаком абрикоса, від неї він відверне свого носа. Це абрикос, понюхай його запах, сам подивися. На обгорці напис: «Ти що, виробнику не довіряєш? Чи мірку держстандарту зневажаєш? Хотів же ти поїсти абрикоса, та той, хто їв, відверне свого носа. В житті я справжні абрикоси їв. Кажи мені хоч тисячу разів, на цей продукт, що він є абрикос, нехай його вживає інший хтось. Я абрикоса запах, колір, смак сам знаю, бо він був в моїх устах. Сьогодні в нас синтетики епоха. Куди не глянь, здебільшого підробка. Як у земнім, так і в духовнім теж. Фантазія виробника без меж. Але хто справжній овоч їв чи фрукт, не візьме в рота будь-який продукт. Не наїсися, хоч і чверть ціни. Як правило, шкідливі є вони. Коли продуктів справжніх малувато, не варто, що попало, споживати. Шукай лиця Господнього в пості, щоб завжди бути з ним на висоті. Амінь.